Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Розкриваємо таємниці міста Сокиряни Чернівецької області, а таємниць у нас дуже багато. Ось перед вами звичайне поле. Воно незвичайне, скажете, бачите. Поле корчували. 2 місяці назад це поле корчували. Ну а цей кар'єр, це браконьєри добували ось таку сокирянську глину, якою колись аптекар Щука, відомий на весь південь Росії та Австро-Угорщину, лікував людей. Ось ми бачимо далі викручене поле. Що це таке? А це маленька таємниця міста Сокирян, яке називається проект Сокирянської міськради, що нова сокирянська сміттярка. Інсайдерська інформація, яку мені давали люди, які наближені до місцевої сокирянської влади. В місті Сокиряни всі знають сокирянську сміттярку на об'їзній. Вона пережила вже себе, наносить величезну шкоду екології воді міста Сокиряни. Тому сокирянська міськрада вирішила, що перемістити сюди, в урочище хімсклад, сокирянську сміттярочку. Дивує, чому сокирянська міськрада не повідомила про це людей, начебто по інсайдерській інформації, але, як мені сказали, проект уже був зроблений, кошторис зроблений, навіть почали вбивати, як кажуть росіяни, колишки. Що? Для того, щоб обізначити територію. І ці колишки я колись знімав місяці 3 назад. Сектор проект Сокирянська міськрада і розчистка цього поля почався 3 місяці назад. На цьому заглох. Питаннячко перше. Якщо ця інформація правильна, хай, будь ласка, чиновники Сокирянської міськради її підтвердять. Раз. Друге. Якщо тут дійсно буде сміттярка, чому сокирянські чиновники що? Не порадились з громадськістю? Ну хоча б не повідомили, не запитали. От ми хочемо зробити. Можна, не можна, що ви порадите? З людьми би треба радитись. 2. Третє. Кожен проект – це гроші. На проект сокирянської сміттярки, на проектний кошторис виділяються гроші. Гроші йдуть чиїсь кишені, тому що сокирянська міськрада переводить їх в якійсь проектній конторі, яка має дозвіли і це все буде робити. Це об'ємна робота. Плюс роботи по зачистці території, корчуванню, інші роботи. Які будуть це все гроші сокирянської громади, платників податки, жителів міста Сокиряни. І в мене проханечко до наших сокирянських чиновників. Якщо ця інформація про нову сокирянську сміттярку в урочищі хімсклад правильна і вірна, то, будь ласка, відчитайтеся. Є проект чи нема? Якщо є, хто його затвердив? А цей проект повинен був затверджуватись на сесії міськради депутатами сокирянської громади, екологічною комісією, екологією, куча дозволів. Коротше, панове сокирянські чиновники, відчитайтеся за проект «Нова сокирянська сміттярка», якщо він є, якщо він починався робити, і відчитайтеся за кошти, які в цей проект будуть вкладені. Куди вони підуть, в чиї кишені, хто буде роботи, як кажуть, працювати, відпрацьовувати ці гроші, хто їх буде освоювати ці гроші. Дуже багато питань. Тому що багато проєктів у нас по сокирянській громаді, начебто від слова по інсайдерській інформації, було. Вони починалися, вкладувались кошти, а потім ті проєкти що? Завмирали. Так як завмерло що? Завмерла ця, начебто по інсайдерській інформації, нова сокирянська сміттярка. Уся інформація в цьому відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно розглянути. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!